Малий, ти що заснув? Ти у сексі повний нуль. Серий, стань нарешті людиною. Їдь до Василя у Прагу. Трахни когось. Блін, чувак, то тебе рятувати треба. Я з сьогоднішнього дня буду твій секс-тренер. Ти будеш в сексі, як Мессі в футболі. Клич всіх дівах, будемо робити вечірку і всю ніч шпилятись. Я у вищій лізі, блін. Та ти майстер з пікапу. Серйозно? Звісно, ні. Все так погано? Все дуже погано. Подивимось, що ти вмієш. Тому давай не зволікати, а одразу почнемо. Ти нормальний? А, семінар буде теоретичний, так? Зараз зробимо такий знімок, що твоя дівчина охреніє. Ти думаєш, я повірю, що ти міг зняти таку класну тьолку? Вибач, я невчасно. Сьогодні ти станеш справжнім чоловіком. Вона в нього як, ну, наставник, як майстер Йода. Хто? Йода. Вася, я зараз тут тобі такі зоряні війни влаштую. Кажи, де стриптизерка, швидко. Коли ти стимулюєш оральну клітор. А де він знаходиться, цей клітор? Сірий, ти в якому лісі ріс? Ей, стій, стій. Не так швидко. Я відчуваю себе вільним. Я без комплексів! Алло, мам. Мам, то все нормально? Та все чудесно. Окрім того факту, що мій син під... Алло, пані Раїса, тепер вислухайте мене. Я просто закохався, і ми тут всі на нервах трохи. Скажи своєму закоханому другу, що церква то засуджує.